Так, і до нашої студії завітала Катерина Помилуйко, дитячий дерматовенеролог. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаємо в нашій ранковій студії. Сьогодні у нас актуальна тема. Для серпня, я б сказала, навіть актуальна тема. Для дитяни нашої дуже актуальна тема. Так, тому що дійсно мене також ось нещодавно, декілька днів тому, можна сказати, вжалила медуза. Я б навіть сказала, я сама на неї наплила, і от частину обличчя мені просто, я саме на щупальці натрапила. І мені було не дуже приємно, скажу, боляче, але мені здається, я неправильно собі зробила першу допомогу, тому що я вибігла і почала промивати питною водою, сам прісною, але я так розумію, що так не можна. Звичайно, так не можна, тому що медуза складається з желеподібного тіла, в якому є стрикальні клітини, нематоциди вони називаються, і в них клубочок з ниточкою, от він працює як гарпун, він викидає, коли людина більше торкається, він викидає цей гарпун і по ньому спускає це яд, отрута. Значить, це було зі мною. Але, це присосалося. Дівчата, є значить, різні у людей різні реакції, різних людей реакції, тому що це індивідуально. Особливо небезпечно для діток та літніх людей, у осіб з спадковим алергічним анамнезом, отут найнебезпечніше. Що треба було б сказати, і в деяких опік він через 2 години може зникнути, а в деяких людей навіть больовий шок, навіть ускладнення якісь виникають. Якщо це навіть якщо потрапляє на слизову, ось це найгірше. Там треба однозначно швидку допомогу і не одній людині, а підключити тих, хто близько з тобою. Перш за все, якщо вже трапилось так, то необхідно вийти з води. Це основне правило. Промити не прісною водою, вже зазначила, а промити солоною або морською водою. Друге, ні в коєму разі не чіпати, якщо є залишки медузи, ні в коєму разі їх не чіпати голими руками. Необхідно або серветкою, або захистити руки і от залишки, щоб не отримати ще опік, однозначно, тому що залишки, в них є ще отрута в шматочках. Що основне? Пити багато води, випити антигістамінний препарат, це може бути будь-який, який знаходиться під рукою, це може бути значить, препарат, який від алергії та болезаспокійливий препарат, тому що печіння під час контакту з медузою, перше, що це печіння та боль, біль. А якщо може обсипати? Звичайно, може. Боже, мені пощастило просто. Це індивідуально, звичайно. Так, у мене швидко пройшло, але ось, наприклад, в мене також у знайомої дитину також вжалила медуза. Якщо вона помастила саме ранку пантенолом, чи можна це робити? Взагалі, це спершу, якщо зразу зробити, це невірно. Необхідно все ж таки дотриматись правил, промити водою, подивитись, щоб не було залишків. Якщо це вже пройшло 20 хвилин і бачить, що не може допомогти, необхідно звернутися в медпункт. Однозначно. Не займатися самолікуванням. Так, а якщо ми, наприклад, на острові, де немає медпункту, що? Де немає медпункту, орієнтуватись, що є під рукою, підручні якісь матеріали. Це у нас солона вода, що, наприклад, якісь ліки, які мінімальні ми брали. Так, якщо плавати поруч з медузою, але не чіпати її, можна якось отримати такий? Ні. Треба. Дивіться, саме головне, є 3 основних правила, які треба знати, щоб себе оберегти, так сказати. Перш за все, після шторму не входити у воду, так? От, чому? Дуже багато, тому що, як ви кажете, суп з галушками буде. Друге, якщо пірнають, дайвінгом займаються або просто пірнають, нічого не чіпати руками. Це основне. Да, навіть там тих рибок, тих медуз не чіпати, тому що не знаємо, які буде наслідки будуть. І якщо ви просто заходите у воду, бачите, що там медуза, да, краще всього її не чіпати. Це буде для себе, можна її обійти і
А все ж таки, якщо ну дуже хочеться вже сфотографуватись, можна якось? Сфотографуватись? Мені просто цікаво, тому що бачиш світлини, як люди фотографуються з медузами. Останнім часом вона... все частіше, частіше. Частіше з медузами. Ну, якщо її не чіпати, просто з нею... Я так розумію, не контактувати. Тобто лягти біля берега, де багато медуз. Я і медуза, так? Чим може бути небезпечно, якщо ми, наприклад, не звертаємось до лікаря, ну ось пройшли там симптоми, начебто, так, ми нічого дивіться, не робили. Чи може це бути потім? Може, звичайно, може. Це може бути і нудота, це може бути слабкість, це може бути головокружіння, це можуть бути навіть судоми. Тому краще відноситись до цього серйозніше, особливо якщо це дітки, особливо якщо літні люди і люди, в кого алергологічний анамнез обтяжений. Через який час може з'явитися такі симптоми? Це може бути навіть 30 хвилин, це може бути і година, це індивідуально. Тут немає чіткого визначення, коли можуть з'явитись. Краще всього якщо через тиждень після моря починає боліти живіт, то це навряд чи ні, звичайно, звичайно. Це можливо, ти багато води тої випила. Ну, а якщо розбиратися саме, яких медуз треба найбільше боятися все? Які тому що є існує так думка, що ті не такі шкідливі, не так страшно їх, а ось ці можуть дійсно вжалити і дуже боляче. Знаєте, мені здається, нам більше за всіх просто пощастило, тому що в нас на Чорному морі є два види. Це корнерот та аурелія. От вони самі небезпечні, тому що там в інших морях там вже серйозніші медузи. А у нас вони самі небезпечні, рахується. От ці два види, але однозначно може бути якась травма, скажімо. А чи може бути якась профілактика, ось, щоб ми зайшли і не боялися, що нас вжалять чи не вжалять? Якось відлякати запахом. Ні, ні. Це якщо станеться, так? Це вже якщо станеться, тут не може бути ніякої. Тобто тут більше, можливо, на удачу якось, чи натрапити на ту медузу, чи все ж вдасться випливти від неї. Тому будьте обережні, але я сподіваюся, що все ж це явище скоро піде з наших морів, так? І все ж залишок літа ми зможемо нормально відпочити, не боячись плавати десь в тому районі моря. Дякуємо вам за інформацію. Я думаю, тепер будете більше знати, як собі надати першу допомогу, якщо все ж жалить медузу. Катерина Помилуйко, дитячий дерматовенеролог, була сьогодні у нас в гостях, тому слухайте поради і будьте завжди здорові!